На Інтері спецвипуск новин. Про головне на цю пору у прямих включеннях наших кореспондентів. У студії Анна Панова. Вітаю вас. У центрі Києва тривають заворушення. На цю хвилину підтверджена інформація про двох загиблих. Зранку опинилося активне протистояння між Беркутом та мітингувальниками. На Європейській площі за конфліктом буквально зсередини спостерігає кореспондент Інтера Сергій Ружицький. Сергію, що зараз там відбувається? Чи побільшало протестувальників? І як діє Беркут? Анна, вітаю. Беркут, дізнатися щось про дії Беркута майже неможливо, тому що ви всі прекрасно бачите димову завісу над Європейською площею, тут далі в бік стадіону «Динамо». Але Беркут все ж таки зосереджений там, трішки вище, до стадіону «Динамо». Вони трішки спустилися в своїх позиціях. Тобто десь між готелем «Дніпро» та стадіоном «Динамо». Мітингувальників якась така залишається стала кількість. Я б не сказав, що люди підходять з Майдану. Вони тут все ближче, впритул до загонів Беркуту. Чорний дим трішки розходиться, але знову ж таки люди палять якісь багаття, таких димових точок з'являється все більше і більше десь тут на підході до кордонів Беркуту. Трішки заспокоїлась, можна сказати, ситуація, тому що не чутно вибухів, шумових гранат, не видно людей, які підходять. Буквально десь хвилин, можливо, 10-15 тут проїхала по Європейській площі машина з бійцями внутрішніх справ, і буквально вона повернулася сюди на верхню вулицю Трьохсвятительську, за нею кинулася якась частина мітингувальників, але зрештою люди зрозуміли, що машина кудись поїхала в місто, можливо, просто була якась передислокація, і тому хтось там наздоганяти її не пробував, хоча спочатку така спроба була. Частина людей відбігли від площі звідти, погналися за машиною, але потім заспокоїлися. На Майдані, знову ж таки, люди знаходяться на барикадах, от зараз я зможу це бачити, немає якогось пожвавлення. Ось так якось відносно спокійно, якщо таку ситуацію можна взагалі характеризувати як спокійно. Така зараз у нас обстановка. Знову я говорив в попередніх наших включеннях, що відновився рух машин, вони спускаються по вулицях, які прилягають тут, проїжджають по Європейській площі. Були кількість карет швидкої туди трішки під'їхали вверх. Бачили колеги, як звідти забирали людей, поцікавилися, чи живі, тому що люди були на вигляд непритомні. Сказали, живі і все. Якихось коментарів лікарі не дають, тому що все відбувається в таких якихось хаотичних умовах. Тому якогось конкретного коментаря отримувати просто фізично неможливо. Ось така у нас зараз ситуація на цю секунду тут, на Європейській площі і на вулиці Грушевського. Сергій, я розумію, що дуже важко в таких екстремальних умовах дізнаватися якусь свіжу інформацію. Тобто я так розумію, що про кількість поранень так само на цей момент невідомо. Не кажуть, просто лікарі, вони всі настільки в роботі. Я так розумію, що вони зі своєю статистикою якось ще самі не можуть зорієнтуватися. Їхня головна задача просто вчасно надати людям медичну допомогу. Була ще інформація про те, що знаходиться кілька БТРів там за площима Беркуту. Знову ж таки, підійти зараз туди просто фізично неможливо. Так само, як і отримати коментаря від лікарів. Їх тут багато. Якщо так зараз роздивитися, карет є і праворуч, і ліворуч, і кілька з них біля барикади по вулиці Хрещатик, біля Майдану. Вони то від'їжджають, то під'їжджають, але знову ж таки, от якось воно так все спокійніше, да? Тому що ще півгодини чи годину назад тут буквально карети звідти, дуже все хаотично відбувалося. Дякую, Сергію. Тримайтеся там. Ми плануємо ще раз вийти з тобою на прямий зв'язок ще до кінця цього випуску. Це був Сергій Ружицький. Близько 2 години тому бійці Беркуту перейшли у наступ. Це сталося після того, як протестувальники почали кидати коктейлі Молотова і кілька спецпризначенців загорілися. Беркут почав розбирати барикади і відтіснив мітингувальників на кількасот метрів. Ті мусили відступити ближче до Майдану Незалежності. Правоохоронці не стали йти далі, зайняли позиції на вулиці Грушевського біля готелю «Дніпро». Мітингувальники невдовзі теж повернулися на Європейську площу. В бік Беркуту летіло каміння і коктейлі Молотова. Беркут почав відстрілюватися. Серед людей є поранені. Їм надають медичну допомогу просто на місці. На площі постійно чергує понад десяток карет швидкої. Протестувальники підпалили гору покришок, вулицю Грушевського затягло чорним димом. Є інформація, що спецпризначенці захопили і розгромили тимчасовий медпункт майданівців. Вони зайняли позиції на Хрещатику, але потихеньку я бачу, що знову хвилин 10 тому назад була така агресивна.
Ми продовжуємо слідкувати за розвитком ситуації на вулиці Грушевського. Наші кореспонденти працюють у різних точках у центрі столиці. Упродовж цього випуску чекайте на прямі включення. А зараз ще раз пропонуємо подивитися, з чого все починалося сьогодні зранку. Колона «Динамо» пройшла напружено, але відносно спокійно. Протестувальники стояли навпроти «Беркуту» і стукали у металеві щити. Вже розвиднювалося, було близько 8-ї ранку, аж раптом «Беркут» пішов у наступ на імпровізовані барикади. Протестувальники відступають до Європейської площі, спецпризначенці тіснять їх ще далі на Хрещатик. У запалі погоні дістається і нашим журналістам. Атака «Беркуту» тривала буквально кілька хвилин, потім вони повернулися на свої попередні позиції. Повернулися і мітингувальники, їх стало більше. На Європейську приїжджають швидкі. Серед мітингувальників є поранені. Лікарі надають їм допомогу просто на площі. Важких одразу ж увозять. В одній з машин, кажуть медики, тіло загиблого чоловіка. Втім, за даними медиків, помер він ще до атаки «Беркуту». Вже встановлено, це житель Дніпропетровська Сергій Нігоян. Він був одним з охоронців Майдану. За версією протестувальників, його застрелили з вогнепальної зброї. Говорять навіть, що це міг бути снайпер. В міліції це заперечують. Працівники міліції, військовослужбовці внутрішніх військ на охороні громадського порядку не мають вогнепальної зброї. Це потрібно чітко розуміти, і це регламентовано нашими документами. Ті спецзасоби, які вони використовують для відстрілу еластичних куль, вони не смертельної дії. Ніяких снайперів там немає. Причину смерті зараз з'ясовують судмедексперти. Сьогодні ж міліція підтвердила інформацію про ще одного загиблого на Грушевського. Ми маємо повідомлення про два загиблих чоловіка. Зараз на місці працює слідчо-оперативна група, працює судово-медичний експерт, хоча роботі правоохоронців заважають, намагаються заблокувати, але все одно робота продовжується. Завдання судово-медичного експерта встановити і час, коли настала смерть. Так, це, як нам говорять, чи смерть настала набагато раніше. Завдання встановити характер тих тілесних ушкоджень і що саме спричинило смерть. Наразі на сайті Генпрокуратури з'явилося повідомлення. ГПУ підтверджує факт вогнепальних поранень обох загиблих. Про те, хто міг завдати цих поранень, не йдеться. Правоохоронці проводять розслідування. Валентина Левицька, Дмитро Казанцев, новини телеканал Інтер. Віктор Янукович висловив співчуття родинам загиблих під час подій на вулиці Грушевського у Києві. Про це повідомляє прес-служба президента. Далі цитата. Висловлює превеликий жаль із приводу загибелі людей у конфлікті, спровокованому екстремістами від політики. Мої щирі співчуття сім'ям загиблих, сказав президент. Ось як у МВФ пояснюють, чому сьогодні зранку «Беркут» перейшов у наступ. У відомстві отримали інформацію, що протестувальники начебто будуть використовувати в коктейлях Молотова небезпечну речовину, що викликає хімічні опіки. Ось що заявив речник МВФ. З'явилася інформація про те, що планується використання додаткової якоїсь речовини до тих коктейлів Молотова, якими закидують працівників міліції, і яка буде спричиняти дуже важкі хімічні опіки. Зараз каністри з цією речовиною вилучені, вони направлені на дослідження, ми з'ясуємо, що це саме є. У ті хвилини мала розпочатися зустріч президента Віктора Януковича із лідерами опозиції Арсенієм Яценюком, Віталієм Кличком та Олегом Тягнибоком. Принаймні про це у своєму твіттері написав голова політради «Батьківщини» Арсеній Яценюк. Цитата. «У 13:45 ми втрьох йдемо до Януковича. Зустріч підтверджено», – написав Яценюк. Інтер буде слідкувати за новими повідомленнями про цю зустріч. А тим часом міліція звертається до громадян з проханням утриматися від участі в масових акціях, які переросли у заворушення. Правоохоронці кажуть, є ризик отримати тілесні ушкодження. А що в ці хвилини відбувається на Майдані Незалежності, зараз дізнаємося від нашого кореспондента Михайла Колеснікова. Михайле, якою була реакція майданівців на останні події на Грушевського? Люди залишаються тут чи вони вирушають до Європейської площі? Тобі слово. Вітаю, Ганно. На Майдані людей побільшало. Багато мітингарів стоять перед сценою. Зі сцени виступають активісти. Час і час вони співають гімн України. Ну, а годину тому у будинку профспілок виступав народний депутат від опозиції Олександр Турчинов. Що він сказав? Пряма мова. Перейшла межу, перейшла всі закони. Вона перейшла людську мораль. Вона стріляє в неозброєних людей, в медиків, журналістів. Ми просимо не приходити на Майдан дітей і жінок.
звертаюся до всіх. Всі на Київ. Гано, ну всі і... на Майдан. Всі проти Янукович. Гано, перед дуже побільшало людей, груп мітингарів, які прийшли з вулиці Грушевського. Вони зайняли місце біля на барикаді, яка веде до Європейської площі. Ось я прошу оператора показати їх крупним планом. Там є такі певні три кільця оборони. Найбільша жива стіна стоїть вже перед наметами. Люди озброєні палицями, мають каски, маски. Ну і на Майдані всім відомо, що бронетехніка зачищає барикади біля Європейської площі та на вулиці Грушевського. Поки що ми не чуємо вибухів, але бачимо чорний дим, який йде над будинками з боку вулиці Грушевського. Студія. Михайло, я хочу уточнити. З'явилася інформація, що на цих барикадах посилюють пропускний режим, зміцнюють барикади. Тобто це правда? Так. Так, з боку барикад пройти стало складніше. Там... ретельно дивляться, чи немає серед них провокаторів і так далі, і взагалі дуже вузький прохід. Тобто вони в будь-який момент готові барикади закрити повністю. Я зрозуміла. Дякую тобі. Це був Михайло Колесніков з останньою інформацією про події на Майдані. І далі ми маємо пряме включення з іншого боку наметового містечка. Біля ЦУМу працює кореспондент Інтера Ірина Смирнова. Чи мирно там, Ірино, чи побільшало людей? Так, Аню, так само тихо, як його тому, в принципі, на... але він спрямовано йде на Майдан. І хочу зазначити, було питання щодо формування загонів самооборони. Можу підтвердити, що дійсно народ гуртується. І, як кажуть самі протестувальники, що загон самооборони зараз формується буквально у кожному наметі. І що мене то вразило, навіть гуртується, що вони також підуть... навіть попереду чоловіків для того, щоб Дякую, зв'яжемося пізніше. У нас певні проблеми зі зв'язком, зі звуком. Це була Ірина Смирнова із вулиці Хрещатик, що біля ЦУМу. Про ситуацію в країні українські міністри поінформували послів іноземних держав. І з ними зустрілися міністр закордонних справ Леонід Кожара, а також керівники Міністерства юстиції, внутрішніх справ, Служби безпеки і Генпрокуратури. Іноземним дипломатам показали відео подій на Грушевського 19-20 січня і назвали винуватців масових заворушень. А також закликали послів вплинути на опозицію, щоб та видала правоохоронцям провокаторів, які вчинили безлад у центрі столиці. На попередній зустрічі ми вас інформували про наявність серед учасників заходів членів радикально налаштованих правоцентристських організацій, таких як «Правий сектор», «Сокіл», «Тризуб», «Братство». Інформації щодо наявності до 500 таких осіб в місті Києві ми неодноразово доводили і до керівників опозиції, зверталися до них з вимогами видати правоохоронців цих бойовиків. Однак наші звернення залишені поза увагою. Тому ми зараз звертаємось до вас, дипломатичного корпусу, впливати на опозиційних керівників з вирішенням цього питання. Ми завжди засуджували насильство з обох боків у будь-якому вигляді. Тому закликаємо до переговорів, до яких має бути залучена і опозиція. Реагує на події в Україні верховний представник ЄС Кетрін Ештон. Єврокомісар сьогодні заявила, що потрібно негайно припинити будь-які сутички. Я різко засуджую ескалацію насильства під час подій, які сталися вночі у Києві і призвели до жертв. Повідомлення про смерть кількох демонстрантів серйозно непокоїть мої співчуття тим, хто постраждав. Усі насильницькі дії необхідно негайно припинити та швидко розслідувати. Закликаю владу та опозицію до щирого діалогу на найвищому рівні. Російська Держдума ухвалила заяву щодо загострення ситуації в Україні. За це рішення одностайно проголосували депутати, які беруть участь у засіданні. Вони закликали західних політиків не втручатися у внутрішні суверенні справи України. А ще відзначили, що за події в Києві відповідальні не лише опозиціонери, а й західні політики, які виступають на їхніх мітингах. Ось цитата із ухваленої заяви. Дії протестного руху набувають зростаючого масштабу та агресивнішого характеру. По суті, мають місце спроби повалення легітимних інститутів влади в країні силовим шляхом. Ситуація в країні дестабілізується, є постраждалі як серед протестувальників, так і серед співробітників правоохоронних органів. Шкода, що все це провокують і використовують представники опозиції, які цинічно називають себе прихильниками демократії.
За останніми подіями в Україні стоять Сполучені Штати та Європа. Це думка одного з провідних політичних експертів, британського видавця, головного редактора журналу Politics First Маркуса Пападополоса. Ось що він заявив. В Україні ми бачимо скоординовані зусилля США та ЄС повалення демократично обраної влади президента Віктора Януковича шляхом організації та натхнення опозиційних партій в країні. Суверенітет України як незалежної держави був відкинутий і знехтований чиновниками ЄС спільно з американськими, німецькими та польськими політиками, такими як сенатор США Джон Маккейн, які їздили і надихали протести опозиції. До Києва планує приїхати єврокомісар з питань розширення та політики добросусідства Штефан Фюле. Про візит напередодні поінформував його представник Петер Стано. До Києва Фюле прибуде 24-25 січня. Тут він хоче зустрітися із владою, опозицією та представниками громадянського суспільства і обговорити з ним останні події в країні. Зустріч президента Віктора Януковича із лідерами опозиції Арсенієм Яценюком, Віталієм Кличком та Олегом Тягнибоком розпочалася. Про це повідомляє офіційний сайт глави держави. Окрім президента та лідерів опозиції, на зустрічі присутні секретар РНБО Андрій Клюєв, міністр юстиції Олена Лукаш та радник президента Андрій Портнов. Ми будемо слідкувати за новими повідомленнями про цю зустріч. І повертаємося до гарячих новин з центру Києва. Знову із нами на зв'язку Сергій Ружицький. Він бачить усе, що відбувається на вулиці Грушевського. Що змінилося за останні 20 хвилин, Сергію? Гано, бачу, але не зовсім, і все через димову завісу, яка, скажімо так, мігрує з місця на місце. Ще раніше горіло переважно проти готелю Дніпро, то зараз дим, якісь такі джерела вогню, там ближче до стадіону Динамо. Що там горить, сказати важко, мабуть, що шини, яких просто розпалили там ближче до стадіону. Там же десь приблизно в цьому районі знаходиться кілька БТРів. Я пропоную подивитися відео без коментарів, що там, власне, відбувалося. На самій Європейській площі відносно спокійно проїжджають в обидва боки машини. Люди не підходять, якщо підходять, то невеликими групами. Лунають вибухи шумових гранат, але набагато рідше, ніж це було навіть там годину назад. Мабуть, так Беркут реагує на спроби мітингувальників підійти ближче до стадіону, там де зосереджений головний кордон Беркуту, але їх от, за останні хвилин 15-20 чутно все рідше рідше. Про якесь протистояння нагадує тільки клуби чорного диму. Ну, в попередньому включенні казав мій колега, який знаходиться на Майдані, що дим навіть переходить туди і його видно. Ну, взагалі він вже поширюється над всім центром міста. Немає карет швидкої допомоги. Їх кілька знаходиться на чергуванні, але так, щоб зараз прямо в ці секунди, хвилини хтось надавав медичну допомогу, цього непомітно. Така у нас зараз ситуація, Ганна. Зараз ми побачимо картинку трошки ближче. Будь ласка, попроси про це оператора, щоб ми могли ближче побачити, що там зараз відбувається. Я попрошу, добре, прошу колегу, щоб максимально показати крутим планом саму Європейську площі. Так, і тим часом так, кажи, Сергію. Я не знаю, чи глядачі щось можуть бачити через зимову завісу. Зрозуміло, ще таке до тебе запитання, Сергію. Так. У нас така була інформація, ми озвучили її, що спецпризначенці захопили і розгромили тимчасовий медпункт майданівців. Тобі щось про це відомо? В нас така ж сама інформація, як у вас, тобто ми про це чули, говорили про це люди, але якогось офіційного підтвердження наразі ми не маємо. Єдине, що можу сказати, дим, який зараз поширюється, він уже трішки звідси навіть лівіше від стадіону Динамо, можливо, десь там якісь нові джерела вогню, але знову ж таки, що там горить конкретно, сказати важко. Ну і зараз вибухів і пострілів у ті хвилини не чути. Не чути зовсім. Кілька було вибухів шумових гранат, але це знову ж таки, це вони якось так дуже, можна сказати, дуже рідко вони трапляються. От зараз, хвилин 5-10, ми таких не чули. Дякую тобі, Сергію. Ще побачимося сьогодні. Це був наш кореспондент Сергій Ружицький. І на цьому мить у нас все. Ми продовжуємо тримати вас у курсі подій. Щогодини дивіться спецвипуски новин на Інтері. Про все важливе знатимете першими. Наступний випуск о 15:00. Залишайтеся з нами.